Ми продовжуємо досліджувати столицю Єгипту і до наступної точки прямуємо відразу після поїздки до пірамід. В Дахабі нам казали, що якщо будете в Каїрі, то легко користуйтеся послугами Uber, тому що Uber досить дешевий. А зараз ми їдемо в таку класну місцину, яка називається Місто Мертвих, звідси з пірамід. Це чимало кілометрів, напевно, з 30, якщо не більше. І нам Uber показав, що це буде коштувати 84 фунти ціла машина. Ніл, Ніл, Ніл! Ми вперше в житті бачимо Ніл. Зараз ми приїхали в таку місцину тут в Каїрі, називається це Місто Мертвих. І поки мертвих нема, але багато машин і затор точно є. Це, напевно, через те, що Рамадан. Ця незвична місцина виникла на давньому кладовищі в часи житлової кризи в Каїрі. Фактично, це цілий мікрорайон недалеко від центру, і Місто Мертвих є його офіційною назвою. Тут де-не-де зустрічаються відкриті подвір'я, і тут всередині є кладовища. І серед цих кладовищ ви бачите ось позаду мене будинки, де живуть люди. Чому місто мертвих? Бо оце велике кладовище, і колись сюди почали заселятися люди поміж цих от гробниць. Тут гробниця, там їх дуже багато, їх нещисленна кількість, і серед цих гробниць виростають будинки. Ну, а зараз ми просто йдемо вуличками. Тому це місто мертвих. Тут живуть люди на кладовищі, по суті. Вони якісь старі храми закинуті, але дуже красиво, дуже красиво. Оце ось чиєсь подвір'я. Це чиясь хата. Отам чиєсь подвір'я. А це якась стара мечеть. Вона не знає, чи діюча. Тут хтось похований. Так, там вже все. Там вже чиїсь ворота і, напевно, чийсь дім. Там хтось інший вже живе. Хочу подивитись. Дірочка. Бачиш? Так. Цікаво, як це жити в такому місці, коли в тебе в дворі чиїсь могили? Салам алейкум. Причому це місце постійного життя, це не щось там тимчасове. Тут виростають нові покоління, діти бігають і все таке. Як окреме містечко, справді. Таке містечко-лабіринт, я би навіть сказала. Ми такі ходимо, не дай Бог кудись завернеш, вже назад не повернешся, тому що це реальний лабіринт. О, теж прикрасили. Це ж сьогодні почався Рамадан. І тут вулицю, дивись, теж прикрасили вулицю. І ще тут багато ось таких от групових могил. Таке наче відгороджено як будинок, тільки ось на дверях замок. І там кілька могил. Алам бик. Алам. Давай. Як бі. Алам. Алам бик. I don't understand. Hello. Зустріли чоловіка з його малиною, я так розумію. Він нам трошки ходить, розказує. This is your son? Yeah. Two? Фуе. Буде фуе. What the name? Mohammed, Mustafa? What the name? Шехта. Shefta? Юсиф. Ah, Yusuf. Nice to meet you. Це я щойно, з дозволу господарів, звісно, зайшов в один двір. І ось тут таке приміщення схоже на якусь майстерню чи що. Ну, а в дворику могили, звісно. Від міста мертвих ми прямуємо неподалік до найбруднішого, але водночас дуже колоритного району, так званого міста сміттярів. Його населяють копти, себто місцеві християни, а збирання сміття по усьому Каїру є їхнім давнім традиційним промислом.
чи весілля, але то Рамадан, то початок Рамадану. Що вони хочуть? Відео. What they say? What they say? Хлопці винесли в пакетику якийсь напій для Марка. Ну і діти, зрештою, тому й обступили, бо він їм роздавав. Але я кажу, ні, нам не треба. Ну, я не знаю, що це за напій. Може, це якийсь юппі просто додав води. Ми таки не п'ємо. Ми щойно напилися води, і нам цього достатньо. Але вулиця дуже-дуже класна. Найбільший і найгірший для мене мінус тут в Каїрі – це сміття. Тобто так, тут колоритно, тут красиво, тут своя культура, своя історія, свої люди. Але це сміття довкола, це... А ми зараз йдемо в місто сміттярів до повного щастя. Подивимось, що там. Бо схоже на те, про що нам розповідало, що чоловіки на ось таких от мотоциклах їздять по місту, збирають сміття в такі великі баули, привозять його сюди, якось тут сортують. Воно вже виглядає на те. Так, це воно і є. Ми вже в місті сміттярів. Тут люди стоять просто отак от на вулицях біля будинків і перебирають сміття. What do you make here? We make plastic. Plastic? Yes. So you recycled. You took it from garbage? Scrap. We take the scrap and turn it into a powder. Powder? Yes. And next? And resell it. Resell it? Yes. To some factories? Yes, factories and some bodies who buy this kind of plastic. Кажуть чоловіки, що вони християни, і питають, ви йдете в церкву? Кажу, так, ідемо в церкву, і що всі тут в цьому районі, вони християни, і показали, що в них на зап'ястях є хрест. We have. Yeah. Ну от фактично це є, я б сказав, таке позитивне місто, хоч воно й дуже брудне, але це місто сміттярів робить користь, тому що всі ці сміттярі збирають сміття і переробляють його фактично. І хоч все це сміття, звісно, страшно виглядає, і ви, напевно, будете дивитися це відео і подумаєте, о Боже, куди їх занесло, але люди такі позитивні, такі класні, такі щасливі. Іра нам трошки розповідала про Каїр, бо вона вже багато разів тут була, і казала про це місто сміттярів, що тут вони збирають, щось там живуть тут, але я не сподівався, що це буде настільки цікаво і настільки колоритно. Так, це просто геніально, шедеврально, наскільки різний Каїр. Вранці ми були в пірамідах, а тут ми були і в місті мертвих, і в місті сміттярів. Зараз йдемо до християнських храмів. Вау, фантастика! Каїр, він дивує, чарує і зачаровує однозначно. Зараз ми потрапили в якусь іншу реальність. Там в скелі витисана Марія з Ісусом на ослику, а Йосип їх веде. Але щойно у нас була зовсім інша реальність. Якийсь, наче ми були в комп'ютерній грі, якогось трешу і водночас дурдому, музика, купа людей, сміття, все таке дуже вузьке, маленьке і нависає. А тут нарешті простір, дерева. Цікавий світ, дуже цікавий світ і різноманітний. Красивий християнський монастир у скелі є нашим останнім об'єктом у Каїрі. Ось
Ось ми і прийшли в церкву, яка знаходиться в печері. В печері є тут такі от лавки довкола. Нагадує амфітеатр, але внизу відбувається не вистава, а служба Божа. І я так розумію, до чогось готуються, бо там хлопці інтенсивно миють підлоги, якісь камери стоять, щось будуть знімати. Поки людей немає, ну, де-не-де, там 2-3 людей пройде. This church, its name is the Cathedral of St. Simon Virgin Mary Church. It takes like around 20,000 persons sitting in this place. And in this place we make 2 international day praying, 2005 and 2011. It's more than 70,000 coming pray together in this place from different denomination, from Catholic Church, Protestant Church and Orthodox Church. And majority of members in this church from the Garbage City people. And the Christianity here in the Garbage City, it's very good. And many people follow Jesus and coming for the Mass and coming for the meeting. 15 million person as a Christian, in Egypt, in Cairo, in Asyut, and everywhere. 95% is Coptic, Orthodox people, and the rest of the percentage Catholic and Protestant. Welcome. Тут при церкві є такі кафешки і магазинчики, і ми досить зголодніли, то вирішили тут щось поїсти, але знайшли для себе сендвічі з сиром і чай. І за все ми заплатили 20 фунтів. Тобто ми впевнені, що це тут якісь знижки, або якісь, я не знаю, церковні явно ціни, бо це дуже дешево. Ну так. Давайте швидше. Щойно одного хлопця розпитав, який англійською говорить. Він каже, що насправді це ціни тут нормальні, єгипетські, як по всьому Єгипту. А ми просто до цього не звикли, тому що з нас всі друть вдвічі-втричі скрізь, де ми ходимо, тому що ми білі люди. Тут така атмосфера позитивна, реально хочеться тут залишитися, заночувати, пожити, дуже кльово. І ще коли ми сиділи в церкві, я теж про це думала, це б зараз лягти на цю лавочку і заснути. Ми знову їдемо через місто сміттярів, але вже в тук-туку, який зловили, щоб доїхати до іншого району. І ми намагалися запитати у водія, у хлопця цього молодого, скільки буде це коштувати, але він не казав ціну і щось своєю мовою арабською нам відповідав. Так ми в нього і не випитали ціну, але він показав хрестик на своїй руці. Тобто це зв'язано з тим, що він християнин. Але чим це все закінчиться, ми досі не знаємо, але побачимо скоро. Врешті хлопець взяв з нас 20 фунтів, це не така велика ціна. Я думаю, що єгиптяни самі не набагато менше платять. І виявляється, що він показував хрестик тому, що мав на увазі: я християнин і я з вас не буду дерти 3 шкури. Ще частину маршруту до готелю ми проїхали на Убері, маючи можливість побачити вечірній Каїр. І вже цієї ж ночі ми з друзями вирушаємо потягом на південь до Луксора, аби побачити й інші легендарні місця Древнього Єгипту на берегах магічного Ніла.